знали, що для того, щоб постановку руки відпрацювати, треба медитувати з посібником малювання на голові. Це був перший спосіб. А другий я вам зараз покажу. Отже, якщо ви сильно все-таки перенатискаєте на лінію, занадто намагаєтеся контролювати лінію саме за рахунок натиску, а не за рахунок розслаблення, як це краще робити, спробуйте такий лайфхак. По-перше, візьміть простий олівець. Простий, гостро заточений олівець. Бажано, щоб він був новий і довгий. І оцей новий довгий олівець візьміть за самесенький кінчик. І спробуйте штрихувати таким чином. По-перше, таке штрихування дає вам можливість робити більший об'єм колонки штрихів. По-друге, така постановка руки практично повністю обмежує вас у натиску. Коротше, вона не дає вам ніяк натискати на олівець. Ви або, знаєте, тиснете, або, значить, за кінчик. Треба мати реально талант, щоб тримати довгий олівець за самий кінчик і примудрятися натискати в момент штрихування, тим більше в момент швидкого штрихування. А швидкість ваша, ще раз продемонструю, приблизно така. Ну а посібники завжди тримайте поруч, в них багато корисного.